Із початку повномасштабного вторгнення український уряд розробляє рішення на підтримку своїх громадян, яким довелося покинути власні домівки через війну. Станом на початок 2024 року в Україні зареєстровано 4,9 мільйона ВПО, з яких близько 2,6 мільйона отримували допомогу від держави. Проте виплати – це не єдина підтримка, якою можуть скористатися переселенці. У цьому випуску програми «Рішення, як діяти» ви дізнаєтесь, чи може внутрішньо переміщена особа отримати субсидію на оплату комунальних послуг навіть без договору оренди, де краще подати заяву і які документи необхідні для оформлення субсидії. Залишайтеся з нами, буде корисно! У Мінсоцполітики пояснюють, що субсидію можуть отримувати не тільки люди, зареєстровані у житловому приміщенні, але і особи, які не зареєстровані, але фактично проживають за договором оренди. ВПО, які фактично проживають без укладення договору оренди, неповнолітні без батьківської опіки із офіційним представником чи опікуном, недієздатні особи працездатного віку під опікою, забудовники, які ще не здали будинки в експлуатацію, але вже нараховують оплату за комунальні послуги. Як оформити субсидію без договору оренди? Щоб оформити субсидію для ВПО, не потрібен договір оренди. Подати заяву ви можете чотирма способами. Звернутися до Пенсійного фонду України онлайн через портал Пенсійного фонду, надіслати заяву через мобільний додаток Пенсійного фонду, фізично прийти в Пенсійний фонд або ж заповнити дані через єдиний портал державних послуг «Дія». Міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович неодноразово розповідала про цю можливість для ВПО. За її словами, уряд розширив кількість місць, де можна звернутися для отримання субсидії. Що ми вирішуємо для людей? Розширюємо місця, де вони можуть звернутися за отриманням субсидії. Також даємо можливість внутрішньо переміщеним особам звернутися за субсидією за новим місцем їхнього проживання. Їхня заявка буде розглянута незалежно від того, де знаходилися матеріали. Якщо ви вирішили скористатися онлайн-варіантом, то ми радимо подати заяву через Дію. Сьогодні оформити субсидію на порталі стало простіше. Тепер це займає близько 10 хвилин, адже більшість документів автоматично підтягуються із реєстрів. Зараз ми покажемо вам покрокову інструкцію заповнення заяви. Зареєструйтеся чи авторизуйтеся в кабінеті громадянина на Дія.gov.ua за допомогою електронного підпису або Bank ID. Оберіть у меню послуги «Заява на субсидію» або перейдіть за лінком в описі до цього відео. Перевірте коректність своїх даних у профілі користувача, оновіть їх за необхідності. Вкажіть адресу, за якою бажаєте отримувати субсидію. Оберіть, чи бажаєте отримати субсидію на житлові та комунальні послуги. Якщо так, то відмітьте необхідні послуги з переліку доступних і заповніть поля по кожній із них. Вкажіть IBAN рахунку, на який буде нараховуватися субсидія. Вкажіть дані людей, які зареєстровані в оселі, а також їхніх родичів. ВПО необхідно зазначити тільки дані тих, хто фактично мешкає у оселі, адже під час розрахунку враховуються доходи людей, зазначених у заяві. Далі перевірте дані сформованої заяви і підпишіть електронним підписом та надішліть її. Як ми зазначали трохи раніше, подати документи на субсидію можна і офлайн. Потрібно самостійно звернутися до обраного сервісного центру Пенсійного фонду або ж надіслати документи на адресу фонду. Подати документи на призначення субсидій можна також до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад, центрів надання адміністративних послуг. Зараз ви бачите на екрані список документів, які подаються для оформлення субсидії. За потреби можуть бути також додані супутні документи, такі, наприклад, як договір оренди житла за наявності, довідки про доходи тощо. Тепер дамо відповіді на кілька поширених запитань. Чи можна отримати субсидію на два житла? Ні, субсидію можна отримати тільки за одним місцем проживання. На які послуги надається житлова субсидія?
Субсидія може бути надана для оплати послуг у багатоквартирних будинках та включати внески за управління та послуги, такі як газ, електроенергія, тепло та вода. Також вона може бути призначена для покриття витрат на побутове паливо. Житлові субсидії на паливо виділяються раз на рік та призначаються, якщо домогосподарство не користується централізованим опаленням або не використовує природній газ чи електроенергію для опалення. Чи потрібно заново оформлювати субсидію після переїзду? Так, субсидія за новим місцем проживання оформлюється заново. Чи можна втратити субсидію, якщо сім'я пропише ще одного мешканця? При зміні складу домогосподарства протягом 30 днів потрібно поінформувати орган соціального захисту населення і знову подати заяву на декларацію. Новий пакет документів розглядатимуть як нове звернення щодо отримання субсидії. У цьому сенсі цифровізація соціальних послуг дозволяє зекономити час, бюджет і зберегти природні ресурси. Чи знали ви, що субсидії – це друга за популярністю послуга в Україні після зміни місця реєстрації? Загалом соцпослугами щороку користується більш ніж 10 мільйонів українців. Минулоріч Мінцифри повідомило, що саме на оформлення таких послуг виділило близько 700 мільярдів гривень із державного бюджету. Уявіть, що раніше фізично приймалися 18 мільйонів заяв, а це близько 270 мільйонів аркушів чи 1300 тонн паперу на рік. Тепер все можна зробити онлайн тільки за кілька кліків. Тож не відкладайте на потім, оформлюйте субсидію вже зараз, щоб отримувати необхідну допомогу без зайвих проблем. І не забудьте поділитися цим відео з тими, кому воно може бути корисним. Всі важливі посилання ми залишаємо в описі до цього випуску. З вами була Інна Єщенко та вся команда Східного варіанта. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і залишайте в коментарях теми, які б ви хотіли побачити в наступних випусках. Це відео видане завдяки програмі «Український фонд швидкого реагування», що втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.